я наледве йду, байдарі тугайна, напилам се дригану, обшидирі дайна, напилам се дригану, обшидирі дайна, горі хлопці, горі всі, байдарі тугайна, пасе коза у вісі, обшидирі дайна, пасе коза у вісі, обшидирі дайна. Байдарі тугайна, молока вам принесе, обшидирі дайна, молока вам принесе, обшидирі дайна. Ми розпочинаємо за ініціативи районної державної адміністрації життя, даємо в життя перший районний виноградівський фестиваль народних ремесел. Я хочу вітати нас усіх з цим започаткуванням. Дивіться, сьогодні на площі організовано роботу і представлено з різних куточків Виноградівщини все те цінне, чого наші дідусі і бабусі заповідали нам зберігати, примножувати. І ми, маючи людську гідність, все це робимо. Честь і хвала нашим організаторам, відділу культури районної державної адміністрації. І хочеться особисту подяку сьогодні висловити за ту ініціативу народження фестиваля, котрому маємо дякувати за народження фестиваля. Це заступнику голови РДА Михайлу Кочешу. Хочу подякувати всім організаторам, працівникам, всім учасникам фестиваля за це дійство, яке маємо на сьогодні на площі. Побажати нам творчого розквіту. Нехай цей фестиваль буде свідченням того, що Виноградівщина, як і вся Україна, вміє зберігати ту історичну і культурну спадщину, яку нам подарували наші предки. Святом бажаю доброго вам відпочинку сьогодні. Шануймося, бо ми того варті. Дозвольте оголосити журі. Текзе Маргарета Іванівна, викладач образотворчого відділення Виноградівської дитячої школи мистецтв імені Белли Бартока, мисткиня. Тороцькезі Людмила Васильівна, директор Виноградівського районного історичного музею. Вайда Майя Павлівна, приватний колекціонер, аматор народного мистецтва. Та голова журі, журналіст, випускник Ужгородського училища прикладного мистецтва, провідний методист обласного організаційно-методичного центру Мишанич Володимир Васильович. Ця експозиція представлена Виноградівським районним центром позашкільної роботи з дітьми. Участь брали у підготовці цієї експозиції і наші гуртківці, і наші керівники гуртків. Ну, бачите, що тут представлені різні види мотанки такого прадавнього оберегу, лялька-мотанка. Є різні види, і нерозлучники, і мотанка-багаторучка, бачите, і саме примітивний зайчик-мотанка, ну і вже такі сучасні ляльки, які вже тепер роблять і дітки, і з батьками, і з нашими керівниками гуртку. Мене дідо такий був, байдарі тугайна, що мотиков рубав дров, В основному я у нас у селі одна, що знаю, снувати, навивати, все, так. А так, Кати, много є желаючих і знаю, що, як його робити. Зараз я вам покажу, ну дивіться, я зараз, так. Воно тут, дивіться, нитки йдуть, так, і вони пересікають друг друга, зато тут ножки ці. Я прокидую, так. Бачите, воно, якщо його не перев'язати, то воно буде подряд і воно ніякого не буде мати. А зараз я стаю на другу ножку, бачите, і воно там як хрест робиться, перехрещується і кидаєте далі, і воно так іде. А руками іначе його ніяк не зробити. Ось.
тепер вступайте далі. Я так і йде по своєму. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, про своє захоплення. Як ви давно почали займатися різьбою по дереву? Так я почав це ще у 73-му році. І це вже 40 років, що займаюся цим ділом. Розкажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви свою першу фігурку, яку ви вирізали? Так приблизно такий орелчик був. Перший. Роботи – це мої теперішні, які на даний час в мене є. Вишиваю з дитинства, з 10 років. Це спочатку було хобі, тому що то сподобалося. Плюс до виживання ще мова йшла в повний період. А зараз я вже на пенсії, так що це моя улюблена. Дарую багато картин, які про можливості можу. Заохочую молодих до вишивання. В селі заохотила молоду дівчину. З задоволенням вона вишиває. З різьбою по дереву і по костяві, і по сохраненню традиції, старовенгерської традиції, коли ще венгри кочували 1000 років тому назад. І декотрі вещі в тому стилі виготовлені, так що, як труби, меч, ножі. Скажіть, будь ласка, коли ви захопилися такими справами і як розділяють ваші такі захоплення ваші друзі? Я виріс у сім'ї бондарів, мій батько бочки робив, і я так почав займатися робити з деревом. Раз як столяр краснодеревщик, після того, як по сохраненні традиції більше 20 років ми займаємось. У Шаланках є Раковці, сохранені традиції, бо там він проводив останнє собрання своє. Чи часто ви виставляєте свої роботи, чи це перша у вас така виставка? Ми були вже на винних фестивалях, на туристичних фестивалях, не перший раз. Цей фестиваль, виставка перший раз у нас поки що. Ми ходимо так на мероприятия, в більшості йдемо на такі місця, де з дітьми можна займатися. Так що. Яка була у вас найважча робота, яку ви найдовше робили, яка вам найбільше дорога? Зараз покажу. Ту і більше як місяць роботи з ним. Це сповна погравірований. І цей меч, що старовенгерська сабля, отож почти 2 роки роботи з ним. Чудова ідея створення такого фестивалю. Скажіть, будь ласка, чи буде він місце далі мати життя? Така ідея, коли народжується завжди у початківців, у тих ініціаторів, які це започатковує, є бажання велике, щоб ця ідея мала величезне продовження в житті всього нашого району. Нашим людям є що тут подивитися. З різних куточків Виноградівщини представлені оці всі творчі шедеври, якими можуть гордитися жителі нашого краю. Бабки і дідки вчили нас, що все цінне, все хороше, все те, що несе за собою добру ідею, треба берегти, примножувати, гордитися цим і показувати своїм дітям, своїм внукам і усім гостям нашого краю.
нам